Усім привіт! Позаду п'ятий ігровий тиждень чемпіонату Української хокейної ліги. За 7 днів від часу нашої останньої зустрічі в ефірі в УХЛ зіграли 7 матчів. Ми згадаємо усі поєдинки. Якщо ви щось пропустили, залишайтеся з нами, і ми це обов'язково виправимо. У цьому випуску тижня УХЛ. Друга зустріч Дніпра та Донбаса в сезоні. Переможна серія Кременчука триває. Мега-вікенд з 4 матчами чемпіонату, а розпочинаємо ми з трилеру з овертаймом, який зіграли у Києві. В середу у столиці ігровий тиждень в УХЛ розпочали київські крижані «Вовки» та харківське «Динамо». Кияни здобули перемогу над динамівцями в серії «Булітів» в першій у сезоні зустрічі команд. І у звітному поєдинку крижані «Вовки» дуже швидко боляче вкусили харків'ян. На 45-й секунді Микита Шабанов підкараулив помилку гостей в їхній зоні та відкрив рахунок 1-0. Після цього гольове мовчання тривало до третього періоду. Тепер настала черга крижаних «Вовків» помилятися у власній зоні, а форвард «Динамо» Микита Олійник закинув свою чергову і вкотре красиву шайбу у поточному сезоні – 1-1. «Вовки» не згнітилися і вже за 2 хвилини знову повели. На вбивчій позиції опинився Шабанов, але забити йому не вдалося, а от Соломон Шапіро був точним на добиванні – 2-1. І тут почалося. Кінцівка третього періоду вийшла неймовірною. Динамівці відігралися і вийшли вперед. Ігор Худяков реалізував більшість. Згодом забив Пилип Матвієнко. Це 2-3. Врятуватися від поразки в основний час крижані «Вовки» зуміли за 3 хвилини до сирени. Кирило Фроленко отримав шайбу на синій лінії, зробив декілька кроків вперед і невідпорно кинув. 3-3. В овертаймі все вирішилося достатньо швидко, а перемогу «Динамо» приніс Руслан Максименко. 4-3 на користь гостей. Харків'яни виграли вдруге в сезоні і вперше на чужому майданчику. У Херсоні в середу лідер чемпіонату Дніпро вдруге в сезоні зустрівся з чинним чемпіоном України Донбасом. Донечани дуже хотіли поквитатися з командою Дмитра Підгурського за поразку на своєму льоду і перекидали херсонців в першому періоді 17-10. Втім, це не допомогло Донбасу забити, а от Дніпру на руку зіграв щасливий випадок. Микола Коляда кинув на удачу з нульового кута, а Кирило Бондаренко, виїхавши з-за воріт, вдало підставив ключку. 1-0 на користь господарів льоду. Хороша гра, у нас немножко суети, под конец немножко собрались, сейчас большинство надо забивать, реализовывать, чтобы укреплять свои позиции. В другому періоді основні події розгорнулися ближче до перерви. Спочатку Ілья Корінчук реалізував більшість і зрівняв рахунок 1-1. Це перший гол Донбаса в історії взаємин з Дніпром. Втім, херсонці зібрали волю в кулак і ще двічі забили донеччанам. Шайби закидали Андрій Жвачкін та Ілля Декало. 3-1. Ми не реалізували свої моменти. В ответ нас наказали за ці моменти. Треба забивати голи. Много моментів було, много не забиваємо. Донбас грав у Херсоні одразу без декількох хокеїстів основного складу – Сильницького, Кузьмика, Ляльки та Захарова. Так що в третьому періоді нав'язати боротьбу Дніпру із майже непробивним воротарем Олегом Петровим гості не зуміли. Натомість самі «Щуки» забили ще раз. Іван Золотухін встановив остаточний рахунок – 4-1 на користь Дніпра. Сьогоднішній день був дуже складний, тому що ми не змогли використовувати 4 гравця на поводу травми. А дисциплінарного наказання Ляльку і останніх, які ще в травмі. Ну, це було чутливо. Ми хотіли дуже сильно в обороні поіграти так, щоб не пропустили багато голів. Перший період нам було дуже тяжело. Ми по броскам проіграли, не пам'ятаю, там 5-18, по-моєму. Там суперник здорово володів преимуществом. Потім потихоньку почали виравнювати ігру. Ребята знайшли свою гру, особливо там середина другого періоду і третій період. Кременчук приїхав до Білої Церкви з 6-матчевою переможною серією в активі. Команда Олександра Савицького впевнено провела і поєдинок проти Білого Барсу. Всередині першого періоду найкращий голеадор УХЛ Ніколай Кісільов з гострого кута пробив Кирила Кучера. Кременчук повів 1-0. На старті другого періоду Іван Савченко подвоїв перевагу гостей. Згодом Євген Тимченко результативно підставив ключку під кидок Павла Тарана у більшості 1-2. Барси повернулися в гру. Але вже за 21 секунду після голу Тимченка Олександр Бойових повернув Кременчуку перевагу в 2 шайби. Під завісу другого періоду Віктор Тютченко реалізував більшість гостей і довів рахунок до 4-1 на їхню користь.
Після голу Гліба Кривошапкіна в середині третього періоду довести гру до перемоги було для Кременчука справою техніки. Білий Барс встиг ще двічі переграти оборону кременчужан. Денис Бородай реалізував красивий сольний прохід, а Павло Таран все-таки забив самотужки, відзначившись в меншості. Підсумок гри 5-3 на користь Кременчука, який здобув свою 7-му перемогу поспіль. Отож, посеред тижня в чемпіонаті УХЛ двічі перемагали гості і тільки один раз господарі. «Динамо» вирвало вольову перемогу в овертаймі над крижаними вовками, «Дніпро» вдруге переміг «Донбас», а «Кременчук» подовжив свою переможну серію успіхом в грі з «Білим Барсом». Далі в програмі «Білий Барс» дав бій «Дніпру», непереможний «Кременчук» та дводенна дуель «Донбаса» з крижаними вовками. В суботу в Білій Церкві гостював лідер чемпіонату УХЛ Херсонський Дніпро. Гостини у Білого Барсу вийшли не найприємнішими. Команда Дмитра Підгурського відіграла один з найскладніших своїх матчів у сезоні. До речі, у воротах «Щук» не було Олега Петрова, якому дали відпочити і навіть не включили в заявку на матч. Перший період був безгольовим. Голи пішли у другому, але на кожен результативний кидок Дніпра барси відповідали своєю шайбою. Рахунок відкрив Роман Мацейко, який результативно завершив контратаку Дніпра 0-1. Всередині другої 20-ти хвилинки голкіпера гостей Дениса Сурканова, після не надто впевнених дій останнього, вперше пробив Денис Бородай 1-1. Практично одразу знову вивів вперед Дніпро Нікіта Макаріцький 1-2. Але ближче до перерви Євген Тимченко знову зрівняв рахунок красивим кидком – 2-2. Вирішальною у грі стала третя хвилина заключного періоду. У проміжку в 25 секунд Дніпро організував одразу два взяття воріт Білого Барса. Відзначилися Нікіта Макаріцький і Андрій Жвачкін – 2-4. Барси, які в третьому періоді кинули по воротах херсонців 5 разів проти 16, пробували нав'язати супернику бодай якусь боротьбу. Але цих зусиль було явно недостатньо. За секунду до фінальної сирени білоцерківські шанувальники хокею побачили ще один гол у ворота домашньої команди. Микита Коваленко вдало відіграв на п'ятаку і допоміг Дніпру реалізувати більшість. 5-2 херсонці здобули 8-му перемогу в чемпіонаті, а Білий Барс втретє поспіль програв. Ще один суботній поєдинок відіграли в Кременчуці. Місцева команда приймала харківське «Динамо» і знову зробила те, до чого вже привчила своїх вболівальників. Кременчук здобув перемогу. Тимур Мамедов, який за матч відбив аж 42 китки, тримав ворота «Динамо» на замку майже увесь перший період. Але солодка парочка в атаці Кременчука, Ніколай Кісільов і Олексій Зайцев таки зробили свою справу. Перший асистував, другий забивав. 1-0 на користь господарів. З таким результатом команди пішли на перерву. Одразу після відпочинку капітан Кременчука Тимур Гриценко подвоїв перевагу своєї команди – 2-0. Ще одну шайбу кременчужани закинули в третьому періоді, коли відзначився найкращий снайпер УХЛ Ніколай Кісільов. Для нього це 12-й гол у 8 зіграних матчах в сезоні. Щодо атаки «Динамо», то вона провела свій другий в чемпіонаті сухий матч, подарувавши голкіперу Кременчука Микиті Гордюшину його дебютний у сезоні шатаут. 3-0 Кременчук здобув 8-му поспіль перемогу і продовжує переслідувати херсонський Дніпро. Завершував суботній наднасичений день в УХЛ поєдинок Донбаса з крижаними вовками. Кияни приїхали до Дружківки з великими кадровими проблемами і в суботу, і наступного дня в неділю, коли вовки і Донбас зіграли ще один поєдинок, в заявці у крижаних було всього 14 польових гравців, а роль резервного воротаря відводилася переодягненому форварду. В суботу це був Артур Крючонкін, а в неділю – Крістерс Борманіс. Донбас дуже хотів реабілітуватися за поразку в Херсоні, до того ж до складу чинних чемпіонів повернулася ціла група лідерів команди, які пропустили попередню гру. В першому періоді суботнього матчу донеччани тричі забивали Микиті Глотову. Рахунок відкрив Ілля Корінчук. Ближче до перерви Віктор Захаров реалізував першу ж в матчі більшість господарів, а Денис Мостовий відзначився за гри у рівних складах – 3-0. В другому періоді Донбас так само відвантажив вовкам 3 шайби. Зробили це Андрій Денискін, Захаров, який таким чином оформив дубль, і Віталій Лялька – 6-0. В середині третього періоду Олексій Черемнов точним кидком відібрав у Сергія Костенка, який проводив у воротах Донбаса лише другий матч в сезоні, надію на сухий матч – 1-6. Втім, Донбас залишив за собою останнє слово і сам поставив гольову крапку в поєдинку. Ще один дубль у команди Юліуса Шуплера оформив Денискін у підсумку 7-1. У неділю Донбас і крижані вовки закрили ігровий тиждень ще більш результативним матчем.
Після восьми суботніх голів суперники назакидали один одному 11 шайб. Дуже швидкий гол провів Віталій Лялька 1-0 на старті зустрічі. В матчах з Вовками Лялька набрав одразу 6 очок за системою гол плюс пас із 20 балами за результативність одноосібно очолив бомбардирські перегони ліги. Зовсім скоро Віталію Кирющенкову вдався дуже видовочний кидок під поперечину 2-0. А під завісу першого періоду свою дебютну шайбу в сезоні закинув найкращий бомбардир попередньої регулярки Володимир Чердак 3-0. По перерві Богдана Дяченка, який повернувся в ворота Донбаса, пробив Микита Шабанов. Форвард крижаних Вовків також повернувся в гру після одноматчової дискваліфікації. Після такого повороту донеччани розізлилися і забили ще двічі обидва рази. Передачі Андрія Денискіна в голи трансформував Ілья Смірнов. Спочатку він реалізував більшість, а згодом забив і за гри у рівних складах 5-2. До завершення другого періоду Вовки ще раз вкусили оборону Донбаса. Шайбу у ворота заштовхнув Іван Федосов. Але донеччани знову результативно відповіли гостям. Зробив це Владислав Луговий 6-2 перед останньою перервою. В третьому періоді до результативних дій господарів льоду знову заохотив гол крижаних Вовків. Соломон Шапіро відзначився в момент, коли у Донбаса був відкладений штраф – це 3-6. Але зовсім скоро чинні чемпіони встановили остаточний рахунок з перевагою в 5 голів на свою користь. Ілья Смірнов оформив свій перший хитрик за Донбас, а Володимир Чердак зробив дубль. Підсумок гри – 8-3 на користь донеччан. Хороший матч такий, бойовий. Тяжело выиграть у Донбасса в две пятерки, понятно, в гостях. Хороший был матч. Команда соперника старалась, и просто в этом движении нам не было легко. Ну, так я хочу сказать большое спасибо ребятам. Еще одна игра, потом континентальный кубок. Еще и в тренировочном процессе что-то нам надо наладить. І зробимо окончательний состав. Отож, у вихідні вигравали виключно фаворити. Дніпро в гостях подужав «Білий Барс», Кременчук вдома розібрався з «Динамо», а Донбас на своєму льоду двічі розгромив крижаних Вовків. У турнірній таблиці, як і раніше, лідирує Дніпро, лише на 2 очки позаду Кременчук. Донбас підтягнувся до лідера, але донеччани провели на один поєдинок більше. В нижній частині турнірки «Динамо» за підсумками тижня обійшло «Білий Барс», до якого, в свою чергу, на відстань одного очка підтягнулися і крижані Вовки. Цього тижня в чемпіонаті УХЛ заплановані 5 матчів. Вже 16 жовтня Донбас проведе свій останній поєдинок перед поїздкою на континентальний кубок. В гості до донеччан завітає «Динамо». У четвер «Білий Барс» прийматиме крижаних Вовків, а Дніпро ще раз спробує подужити Кременчук. В суботу «Динамо» прийматиме Кременчук, а в неділю «Білий Барс» вдруге поміряється силами з Дніпром. На сьогодні це все. Попереду на експорт насичений хокейний тиждень з Лігою чемпіонів, континентальним кубком і, звісно ж, українською хокейною лігою. Стежте за телепрограмою та анонсами на сайті «Експорт.UA». Любіть хокей та залишайтеся з нами!